Мені видається, що люди від нас хочуть чути зовсім інше. Ми забагато говоримо про те, що у нас не так. Це найлегше, це найзручніше. Ми забагато говоримо про те, що не зробили. А ви все-таки сьогодні задали, пані Світлана, дуже, здавалося б, просте, насправді глибоке запитання, які досягнення. І мені видається, що у цього парламенту за цей рік два великих досягнення. Це одне, про що я вже говорив, мушу повторитися. Це заборона на експорт лісу-кругляка. Ви пам'ятаєте, колега, з якими боями, як важко в парламенті було проведене це голосування. Місяцями президент його не підписує. Що ми бачимо зараз? Цей законопроект життєво необхідний для розвитку вітчизняної економіки, для створення робочих місць. Бо в державі буде добре, буде спокійно, і в людей буде заможність, буде достаток, коли вони будуть нормально заробляти. Для цього треба не перетворювати сировинний придаток Європи, чого від нас хочуть багато партнерів, лапка. Для цього треба піднімати, і одна з базових тез радикальної партії, піднімати вітчизняну промисловість, піднімати виробництво, створювати робочі місця. Без того ніколи Україна не буде сильною, і це найбільше, що хитає ситуацію в державі. Це бідність, це відсутність робочих місць, це перетворення економіки на сировини. Знаєте, як про деякі країни третього світу кажуть, що це бананова республіка, так нас деякі європейці хочуть перетворити в круглякову республіку. Ви подивіться, в більшості європейських країн надзвичайно розвинута деревообробна галузь. Але вони не хочуть вирубати Альпи, не хочуть вирубати свої ліси. В Норвегії я в газеті «The Independent» читав, який дав собі на Фейсбук. Я, до речі, онлайн-трансляцію включив, якщо канал NewsOne не заперечує, що нас більше людей бачило. Прямо, щоб режисери так само розуміли, що просто у нас тут стоїть якраз через телефон, так, через гаджет. Андрій Лозовий якраз включив онлайн-трансляцію, щоб все не збило з пантелику самого режисерів, що відбувається у студії, чому Андрій туди заглядає. Подивіться, в Норвегії з червня цього року ще заборонена взагалі вирубка свого лісу. Деревообробна галузь при тому є. Вони купляють чужий кругляк. Наш, білоруський, інший. В Румунії незаконна вирубка лісу прирівняна по кримінальній відповідальності до тероризму. А що ми бачимо? Надзвичайно важливий прогресивний законопроект Ляшка-Галасюка про заборону експорту лісу-кругляка нарешті приймається. Закон не ідеально, але починає діяти. Об'єм лісу-кругляка радикально зменшується, який їде в Європу, бо той, що який їде зараз, їде виключно незаконно. І то через купу схем, через і фурами, і залізницею вивозиться український ліс. Ми з колегами, з Ліньком, з Мосійчуком це блокували, блокують наші партійці на Франківщині, на Волині, на Рівненщині. Андрій, ми завершу, це досягнення, да, говоримо про це. Ще одне надзвичайно важливе досягнення. Є, буду коротко ставити Світлана, запитання, що ви вважаєте досягненням, що ні? Ще одне надзвичайно важливе досягнення, яке якраз відповідає на багато питань щодо політичної ситуації в країні. Я вважаю, що не менш важливим досягненням, і ми цього вимагаємо з дня створення своєї партії, це є в програмі радикальної партії ще з 2011 року. Це заборона продажу землі. Так як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. Але слава Богу, що хоча б на якийсь час поки що продовжували, і ми ляжемо кістьми, команда Ляшка, і не дамо продати українську землю. Але мені, м'яко кажучи, дивно чути ті самі тези, правда, в дивній популістській формі від Юлії Тимошенко, від її команди, що вони теж нібито проти продажу землі. Андрій, давайте справді. Я хотів би, я знаю, що Юля Володимирівна буде сьогодні у вас в ефірі. Я хочу показати шановним глядачам каналу 112, з каналу NewsOne. Відповідальність абсолютно. Про політичну відповідальність. Слово не горобець, вилетить не піймаєш. От я взяв з собою, лишу для Юлії Володимирівни, меморандум про економічну та фінансову політику. Це по факту меморандум між Міжнародним валютним фондом і урядом Тимошенко. Підписаний цей меморандум з нею і її міністром фінансів Віктором Пинзеником і тодішнім головою Нацбанку Володимиром Стельбахом. В цьому меморандумі чітко передбачений продаж землі. Я лишу, і якщо Юля Володимирівна поміняла свою позицію, в цьому меморандумі так само було чітко написано якраз щодо продажу землі, запровадження ринку землі. І там можна пригадати, я не захищаю, але я хочу, щоб чітко політичні позиції і політичні програми партії були зрозуміли. У Батьківщини в програмі партії, до речі, стояло, що заборона на продаж землі, так? І коли є, абсолютно. Тобто ми бачимо, що в Тимошенко, тому, як вони коли вона при владі одна позиція, коли і влада, до якої вона згадати, хто згадується. Був тоді в уряді. Андрій, ви пригадуєте, хто тоді був в уряді Тимошенко міністром? Це нею підписано. Міністром чи? Міністром фінансів був Пинзеник. З кого складався уряд, то там, зокрема, був і міністром закордонних справ. Значить, по-перше, міністром закордонних справ був Петро Порошенко. А хто у нас був міністром внутрішніх справ? Чи не Юрій Луценко? Міністром внутрішніх справ був Юрій Луценко. Я за
інше абсолютно говорю. Цей меморандум якраз підписаний Тимошенко з Тельмахом, який по квоті президента був тодішньою, і Віктор і Пинзеник, міністр фінансів, який в уряд потрапив по квоті тодішньої фракції, блок Юлії Тимошенко, який був, здається, навіть в п'ятірці її списку. Я за інше говорю. Тобто у нас проблема в тому, що політики не готові до відповідальності. Тому що ми бачимо, що в Тимошенко, коли вона в опозиції, позиція одна, коли вона при владі, до якої знову рветься, в неї позиція інша. Тобто поки вона в опозиції, вона агітує проти продажу землі, як і ми, тому що це правильне. Андрій, у вас найбільше претензій до політичної партії «Батьківщина», то я хочу зрозуміти. І в мене найбільше претензій до цієї влади, а взагалі найбільше претензій до українських ворогів. При владі в нас Порошенко і блок панамських патріотів. Але Тимошенко теж має нести політичну відповідальність за свої дії. Поки ми не привчимося до відповідальності, це всіх політиків стосується без винятку. Ми ніколи не буде в цій країні порядку, ніколи не буде достатку людей. Ми зараз бачимо про те, що Андрій, перебираєте час насправді, але ще, взагалі, якби ви були в мене один в ефірі, ми б з вами почали тут сперечатися з дуже багатьох моментів. На відміну від Тимошенко, на відміну від БПП, які теж міняли свою позицію під впливом громадської думки, все-таки радикальна партія тверда в позиції тому, що ми проти продажу землі. І це якраз дуже пов'язано з того, з чого ми починали про досягнення з лісом Кругляком. Розвиток країни – це промисловість, це робочі місця. Ми маємо продавати аграрну продукцію сільськогосподарську, а не землю. Ми маємо продавати свої вироби з дерева, а не кругляк. І тільки тоді Україна процвітатиме.